відмовляють у пільговому проїзді. Учасниця бойових дій написала скаргу на перевізника в управлінні інфраструктури Хмельницької області. Ціни до війни та зараз. Наскільки зросла вартість кілограма крупи на хмельницьких ринках? Майже 1000 декларацій підписали вимушені переселенці з хмельницькими лікарями. Чи обов'язкова ця процедура, аби отримати медичну допомогу? На цьому вокзалі військовослужбовиця, учасниця бойових дій Марина Березюк у суботу купила квиток на автобус до Красилова. За посвідченням учасника бойових дій, жінка в касі заплатила частину суми. Марина розповідає, водій автобуса вимагав сплатити повну вартість квитка. І тут водій почав мені говорити, щоб я йому сплатила або повну суму квитка у вартості 60 гривень, або йшла до міського голови міста Красилова, міста Хмельницького, до начальників автостанцій, і щоб з ним заключали договір, оскільки він не буде перевозити, як він зазначив, атошників і ОБДшників безкоштовно, бо він з цього нічого не має. Марина Березюк на своїй сторінці у соцмережі написала допис, який побачив Юрій. Чоловік каже, він має статус інваліда війни, також їхав цим маршрутом. Тоді, за його словами, водій теж був незадоволений, що чоловік скористався пільгою, придбавши квиток. Зараз хлопчини наразі, так неможливо чинити, мав би совість, і зараз не час сплачувати, не час брати по пільгових категорій. За цю пільгову категорію за білет не сплачується нічого. Перевізник та водій Валентин Дідик маршруту Хмельницький Кучманівка через Красилів розповідає, він возить пільгові категорії громадян, але за його словами, такі перевезення не компенсує місцева влада, бо не укладають з ним відповідний договір. От, пожалуйста, 15 тисяч за 20 Затирих, 604 рублі забору Красилів. А цей договір пільгові перевезення вони не укладають, бо їм треба шкодувати за них. Нема коштів. Валентин Дідик каже, через зростання цін він не зможе обслуговувати маршрут. Топливо дороге, масло дороге. Люди повиїжджали. Красилівська міська голова Ніла Островська телефоном розповіла, що держава не виділила кошти на перевезення пільговиків. Ситуація з пільговими перевезеннями повинна бути вирішена на рівні держави. В законі прописано, що дійсно всі пільгові категорії повинні перевозитись безкоштовно. І якщо це прописано в законі, то держава повинна передбачати на це кошти і відшкодовувати перевізникам. Багато років вже ці кошти не виділяються. Адвокат Андрій Місяць розповідає, пільги учасникам бойових дій встановлені законом, якого потрібно дотримуватися. Якщо громадянин має право на пільгове перевезення, то ніхто цього права його не може позбавити, в тому числі і перевізник. При порушенні законодавства особа має право на захист свого права, має право на стягнення моральної шкоди. Андрій Місяць каже, пасажир не відповідає за те, чи компенсує держава пільговий проїзд перевізнику. Якщо послухати сторону водія чи перевізника, можуть говорити про несвоєчасну компенсацію з боку держави таких перевезень. Але це ніяким чином не повинно впливати на пасажира, на особу, яка має право на таке пільгове перевезення. Марина Березюк розповідає, звернулася в поліцію Красилова та зі скаргою на водія в управління інфраструктури області. Водій даного маршрута веде себе неввічливо, неетично по відношенню до пасажирів. Начальниця відділу дорожнього господарства управління інфраструктури облдержадміністрації Світлана Непокритова розповідає, під час конкурсу між перевізниками в управлінні наголошують, що відмовляти пільговим категоріям населення у проїзді не можна. Дві скарги ми зафіксували від двох учасників, верніше, один учасник бойових дій і один інвалід війни. Що стосовно пільгового перевезення, заявниця скаржиться на те, що їй вона придбала пільговий квиток, а водій хотів повну оплату квитка. І некоректне ставлення з боку водія. Світлана Непокритова каже, з приводу ситуації, що склалася, будуть проводити перевірку. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. На війні загинув захисник з Хмельниччини Олександр Грузевич. Чоловік родом з села Євтухи Даражнянської громади. Про це повідомили у прес-службі Даражнянської міської ради. Там просять сформувати живий коридор та вшанувати полеглого захисника. Попрощаються із Олександром Грузевичем 20 липня о 9-й. У бою на Донеччині загинув боєць села Ганопіль, що на Хмельниччині, Леонід Федюк. Про це повідомили у Ганопільській сільській громаді. Леонід Федюк, згідно інформації громади, пішов захищати Україну від початку широкомасштабного вторгнення РФ в Україну. Дату та час поховання повідомлять додатково.
Кам'янці-Подільському попрощались із сапером Максимом Дербушевим, який загинув на Донеччині. Про це повідомив міський голова Михайло Посідко. Командир інженерно-саперного взводу, старший лейтенант Максим Дербушев, загинув 27 травня. Військовослужбовець виконував бойове завдання в Донецькій області, де потрапив під мінометний обстріл. Поховали героя на Алеї Слави у Кам'янці-Подільському. Станом на 19 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 38 550 російських військових. Противник втратив 1691 танк та 3892 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 851 артилерійську систему та 248 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 220 літаків, 188 гелікоптерів та 167 крилатих ракет. За 146 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Ціни на крупи на продовольчих ринках Хмельниччини за понад 4 місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну зросли на понад 20%. 19 липня на ринку Ранковий кілограм темної гречки коштує 90 гривень, що на 50 гривень дорожче, ніж до активної фази війни. Біла – 110 гривень, кілограм половинчатого рису за цей час зріс в ціні вдвічі. Довгий рис подорожчав із 35 гривень до 60. Головний спеціаліст сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в області Ігор Михальчук розповідає, на це вплинули кілька чинників. Причина в самій війні, в воєнному стані. Причина в зростанні пального. В деяких регіонах йдуть бойові дії. Це Одеса, Донецьк, Луганськ. Це стосується солі, Одеса, самих маршрутів транспортування, зерна, муки. Очікувати зниження цін на продукти, зокрема на крупи, на думку Ігоря Михальчука, не варто. Збирають урожай, так же зараз. Є йдуть затрати. І затрати вже більші. Тобто вклали менше, зараз, якщо збирати урожай, затрати більші. Затрати на запчастини до транспортних засобів, на там, пестициди, на заробітну плату працівникам. Це ж все воно зараз більше. Тому ціна вже буде більша. На що останнім часом знизилась ціна, то це на гречку, яку на ринку продають не в усіх ядках і з таким крамом. За словами спеціаліста Держпродспоживслужби, тут не минулося без спекуляції. Гречка впала на 5-10 гривень, вона була 100-114 гривень, зараз 95, навіть є 85. Легка в приготуванні, вона в нас вирощується, тому люди на неї завжди ажіотаж. Більшості, давайте так скажемо, на 30% він видобувається. Зловживання. Тобто вона є, але її тримають, наприклад, хочуть продавати там через місяць, через два, бо, як називається, він стратегічний продукт гречка. Люди, скоріше всього, це люди хочуть заробити спекуляції. Ті самі направлення три, щоб ви могли сходити сьогодні і щоб вже завтра спокійно йшли на гемодіаліз, не пропускали. Вам ж не можна пропускати, не бажано. На прийомі у сімейного лікаря Юлія Зюзгіна. Жінка каже, родом вона з міста Соледар Донецької області і у Хмельницькому проживає з квітня. На прийом до лікаря прийшла, аби оформити групу. Приїхала я сюди за направленням, тому що у нас бойові дії і позакривався у мене гемодіаліз, а я потребую цієї процедури сімейним лікарем. Ми склали договір. На даний момент має хронічне захворювання нирок і перебуває на програмному гемодіалізі. Вирішив, вона хоче оформити інвалідність. Для цього вона звернулася до мене як до сімейного лікаря. Я її направляю, скажімо так, на тим шляхом нам СЕК на оформлення інвалідності. Для цього потрібна декларація. Оксана Оленіська каже, на прийом до неї з моменту повномасштабного вторгнення звернулось більше 100 осіб. Звернулись до мене по допомогу внутрішньо переміщених 141 людина. Декларацію ми укладаємо лише по бажанню. Медичну допомогу надаємо всім. В основному всі хронічні захворювання, якщо людина мала якесь хронічне захворювання через окупацію, через стреси, через перебування в підвалах, вони загострюються. І плюс, скажімо так, психологічні проблеми.
Держава спростила перебування всіх переселених осіб на території, де вони знаходяться, розповідає директорка Хмельницького міського центру первинної медичної допомоги номер 2 Людмила Головко. Особливо це стосується пацієнтів, які залишаються на новому місці на тривалий час. І на сьогоднішній день у нас є 600 декларацій, укладено із нашими громадянами, які прибули із інших регіонів. В основному зверталися люди з важкою патологією. Зараз переважають пацієнти, які уклали з нами декларації. Це Харківська область, Миколаївська область, трошки є Херсонської області. Більше 3000 пацієнтів звернулись до наших лікарів. У нас є зараз близько 120 лікарів. Переселенцями у нас задекларовано 344. А звернень було 1165. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Поліція на двоколісних. Чому хмельницький велопатруль зазвичай можна зустріти у парках міста? Не вистачає медиків. В обласному центрі зайнятості назвали спеціальності, яких не вистачає Хмельниччині. Історія переселенки з Харкова, котра переїхала до Хмельницького та зберегла бізнес у рідному місті. На Хмельниччині поліцейський скоїв ДТП. Про це розповіла прес-секретарка теруправління Державного бюро розслідувань у Хмельницькому Катерина Герасімук. За її словами, аварія сталася поблизу села Водички Хмельницького району 16 липня. ДТП сталося близько 8 години ранку, коли дільничний офіцер Хмельницького райвідділу поліції виконував розворот на службовій автівці та зіткнувся з іншим автомобілем. Є травмовані. Наразі триває досудове розслідування. В результаті аварії автівка правоохоронця перевернулась, а водій та пасажир іншого автомобіля отримав тілесні ушкодження, тяжкість яких наразі встановлюється. Крім того, встановлено, що правоохоронець перебував за кермом в стані сп'яніння. Концентрація алкоголю в крові становила 1,12 проміле, що в понад 5 разів перевищує допустиму норму. Попередня кваліфікація правопорушення – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Це частина перша статті 286 з приміткою 1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на 3 роки та заборону кермувати авто на термін від 3 до 5 років. У Нацполіції в Хмельницькій області Суспільному прокоментували, на період досудового розслідування дільничний офіцер Хмельницького райвідділу поліції відсторонений від виконання службових обов'язків. Про це сказала начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. Екіпаж велопатруля у складі 2 поліцейських щодня виїжджає на патрулювання Хмельницького. Велопатрульні більш мобільні від піших патрульних, каже відвідувач парку імені Михайла Чекмана Борис. Це дає скорість. Якщо людині може стати погано в парку, то вони можуть допомогти, дати там першу допомогу. Вони підтримують порядок, вони слідкують, щоб люди не розпивали спиртні напої. Завдяки велопатрулям у парку менше пиячать, говорить відвідувачка парку Ольга. Ходять різні. І все, що хоч може бути. Приходять сюди і тут гуляють з дітками, вони тут кричать, розбираються, б'ються, виясняють, да, свої непотрібні стосунки тут нікому, дітки на це дивляться. За зміну наїжджають до 15 кілометрів, розповідає капрал патрульної поліції управління патрульної поліції області Людмила Пономаренко. Це територія парку, парків, центр міста, де ми працюємо в сфері безпеки дорожнього руху. І територія пляжу «Молодіжний». Іноді у парку губляться діти, каже Людмила. До нас звернулася жінка, в неї загубився хлопчик 3 роки, він не говорив на той момент, вона нам описала, в чому він був вдітий. Ми його за хвилин 40 знайшли за допомогою нашої єдиної екіпаж велопатруля. Дитину привезли до мами. З мами взяли зобов'язання, що мама буде пильніше слідкувати за своєю дитиною. Велопатрульні переважно несуть службу у парках та скверах, говорить капрал патрульної поліції управління патрульної поліції області Дмитро Гереш. У нас більше пріоритет на патрулювання публічних місць, саме парки, сквери, пляжі, там, де найбільш поширеніші порушення саме громадського порядку. Наприклад, якесь розпиття, якісь конфлікти, якісь сутички, бійки, куріння, саме таке. Упор йде на мобільність та ефективність працювання саме от в пляж, парк, щоб люди відчували себе безпечно та проводилась превентивна діяльність.
За словами Людмили Пономаренко, велопатрульні мають табельну зброю, кайданки, газовий балончик, рацію. Велопатруль у Хмельницькому започаткували у 2016 році. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. На ринку праці Хмельниччини, розповідає директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня, не вистачає медиків. Дуже побільшало вакансію. У нас медичних працівників, лікарів не вистачає, бо вони є військовозобов'язаними і багатьох пішли на фронт. Та майже 70% усіх вакансій на ринку праці Хмельниччини – робітничі професії. Це зварювальники, токарі, фрезерувальники, водії, вантажники. За словами директора центру зайнятості, в липні працедавці подавали інформацію про 1200 вакансій і на одну претендували 10 безробітних. Залишається постійно потреба – це водіїв категорії Д, є такі, що можуть на вантажних автомобілях працювати. Залишається питання токарів, фрезерувальників, зварювальників на підприємство, особливо «Укроборонпрому», де потрібно, теж багато людей забрали, мобілізувались, пішли захищати державу, тому потрібна заміна, шукаємо. Тим, хто хоче опанувати нову спеціальність, пропонують навчання. Сергій Черешня каже, зараз це можливо тільки на виробництві, де зацікавлені в підготовці працівників. Ми можемо навчати близько 350 професій, але є зараз обмеження все ж таки і по навчальних закладах. В більшості випадків ми стараємося проводити навчання в роботодавців або в своїх центрах професійно-технічної освіти. Такі навчання й водночас практику організували учням 11-го вищого професійного училища на комунальному підприємстві «Електротранс», розповідає його головний інженер Олексій Ковтун. За його словами, студенти ремонтують тролейбуси, чим допомагають підприємству та платникам податків Хмельницького заощаджувати гроші. Паралельно з навчанням і вчаться працювати, і також допомагають нам суттєво. Оцей, це була якби їхня перша така практична робота, вони його повністю розібрали і, в принципі, підготували до, скажімо так, до роботи, до нового життя. Харків'янка Лаужога Масловська до Хмельницького приїхала 4 місяці тому. Каже, до останнього не хотіла виїжджати з рідного міста. Втім, постійні обстріли, брак продуктів та відсутність електроенергії змусили її переїхати до безпечнішого місця. Це ж зима була, і в нас відключили світло, а світла в мене нічого немає. У мене не опалення немає, ні води, ні електрики, тобто піч. Ну і так дві доби, і потім вже важко було, і я вирішила взяти маму, кота. До Хмельницького, розповідає жінка, потрапила випадково. Знайшла тут житло та почала волонтерити. Спочатку плела маскувальні сітки для військових, а потім познайомилася з родиною з Маріуполя, яка відкрила в місті центр адаптації переселенців. Харків'янка приєдналася до родини волонтерів-переселенців. Зараз вони вже разом допомагають іншим вимушеним переселенцям починати життя з нуля. Допомагаємо знайти житло. Ми допомагаємо якось орієнтуватися в тих благодійних програмах і гуманітарних допомогах, які є. Но ми потім допомагаємо людям якось працевлаштуватися. У Харкові Алла Ожога-Масловська має власний бізнес – типографію та галерею сучасного мистецтва. Говорить, галерея наразі не працює. Поки що все, що місцям передаю, що поки що все залишили, все ціле, ми опікуємося цими колекціями. Все, що у нас було в галереї, я намагаюся спостерігати за цим процесом. Власна типографія харків'янки зазнала руйнувань під час обстрілів росіянами. Говорить, попри це, вона продовжує працювати. У мене є герої, які там під обстрілами, там хлопець виходив і працював майже на всіх операціях. Він якось доїжджав, і ми так от відвантажувалися, щоб нашим замовникам не підводити. Днями Алла Ожога-Масловська збирається поїхати до Харкова, аби налагодити роботу свого малого бізнесу. А потім харків'янка знову збирається повернутися до Хмельницького, аби продовжити допомагати переселенцям. Олена Коновалова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соціальних мережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.